Сьогодні зранку 8-річного Давида Лавріненка перевезли з Чорнобая до Черкаської обласної дитячої лікарні. Драматичну історію хлопчика ми розповідали вчора. Нагадаємо, в понеділок після уроків він прибіг до мами на роботу і там знепритомнів. Але перед цим устиг сказати, що його жорстоко побили однокласники. У районній лікарні у третьокласника виявили внутрішню кровотечу, перелам руки, забій грудної клітки і голови. Йому видалили селезінку. За фактом травмування Давида у школі провели службове розслідування, яке встановило, дитина впала на майданчику з 2-метрової висоти. Чорнобаївські слідчі вже допитали однолітків, які начебто бачили це падіння. Щоправда, сам Давид ще не розповідав ніяких подробиць, оскільки перебував у важкому стані. Після переведення третьокласника до обласної лікарні медики прогнозують, що в найближчий час він зможе дати покази. Стан зараз ближче до середнього ступеню тяжкості. Тут уже, власне, питання часу, коли все заживе. Ну, я думаю, довго в нас дитина не затримається. В даній ситуації більше психологічна травма. От. А так, в принципі, він вже може спілкуватися.